І хочу вас всіх привітати, ті, хто до нас щойно приєднався. Вас вітає видавництво «Генеза» і я, Сергієва Наталія, головний редактор видавництва. І, звичайно, спочатку я не можу вас не привітати з новим навчальним роком і, звичайно, побажати в першу чергу це здоров'я вам і вашим близьким. Ми сподіваємося, що наша співпраця буде плідною, корисною і, звичайно, цікавою. Це перший вебінар, це такий бліц, я так назвала бліц-вебінари для всіх пілотних проєктів. Ми хотіли дуже сильно встигнути в перший тиждень вересня, адже вже вчора ви мали отримати електронні версії першої частини електронних посібників. Я зазвичай вперше вибачаюсь перед усіма вчителями за те, що перша частина ми не змогли з вами зробити друкованою, оскільки ми отримали грифи лише у 30 серпня ми отримали грифи. І, звичайно, за такий короткий термін ми не могли надрукувати. Але я впевнена, що вже з жовтня ми надрукуємо першу навіть частину, ту, що там залишиться на жовтень, і ви зможете отримати її в друкованому вигляді. І, звичайно, друга частина і наступні ви також будете отримувати в друкованому вигляді. Для батьків ваших учнів кожна частина буде безкоштовною. Прошу звернути на це увагу. Замовлення ми сприймаємо, в чаті є посилання на нашу електронну адресу. Будь ласка, звертайтеся до видавництва «Генеза». Ми готові надати будь-які вам консультації і, звичайно, будемо спілкуватися щодо надсилання вам друкованих варіантів. Звичайно, кожен автор навчальних посібників нашого видавництва створив свої родзинки. І ми їх усіх зібрали на нашому сайті. На нашому сайті ви заходите, середня та старша школа, 5 клас, НУШ. Заходьте, будь ласка, обирайте той пілотний проєкт, який вам потрібен, і там ви зможете завантажити всі і програми, і календарно-тематичні планування, будь-що, що підготували для вас автори, все на нашому сайті. А зараз хочу я надати слово нашим шановним авторам Дар'ї Біді та Тетяні Гільберг. Ви вже знаєте, що ці автори розробили модельну навчальну програму та навчальні матеріали для учнів. І я дуже хочу вам подякувати, шановні вчителі, що ви обрали саме авторську програму цих авторів. І, звичайно, ви знаєте цих людей, Тетяну Георгіївну Гільберг, ви знаєте як автора підручників та посібників для початкової школи. Зараз на вашому екрані ви можете побачити підручники 1-4 клас. І тому ви розумієте, що в 5 класі наступність збереглася, та саме пані Тетяна знає, з якими знаннями до вас прийшли учні після 4 класу. І, звичайно, цей принцип наступності покладений в основу і програми, і навчальних посібників. Ну, також ви знаєте, що Тетяна Гільберг є автором підручників з географії. І ви знаєте Дар'ю Біду, яка є головним редактором всеукраїнського природничого науково-популярного журналу для дітей «Колосок». Вона також є координатором міжнародного природничного інтерактивного конкурсу «Колосок». Тому усі можливі інтерактивні цікавинки і взагалі цікавинки вона привнесла і в навчальний посібник. Так, ви бачите посилання на «Пізнаємо природу», на матеріали, які розміщені на ньому. Будь ласка, я ще в чаті його продублюю. І, будь ласка, заходьте і дивіться. Отже, я надаю слово, я так розумію, спочатку буде Тетяна Юріївна чи Дар'я Дмитрівна? Хто з вас? Дайте нам доступ для презентації, в нас спільна. Демонстрація у вас відкрито, натискайте. Все є. Добре. Отже, першою Дар'я Дмитрівна, правильно я розумію? Я за той час перепрошую, що скажу, що є ще третій автор цього підручника. Боже, перепрошую, пані Ярина, я дуже перепрошую, мені було неправильно тоді повідомлено, мені було сказано, що сьогодні буде лише 2 автори. Я дуже перепрошую. Пані Ярину я вітаю, це наш новий автор, який привніс зовсім такий новий підхід, і я вас запрошую до розмови так само. Я перепрошую, думала, що буде 2 автори. Дякую. Хто першим буде виступати? Пані Дарина. Тетяна Георгіївна, ви тут? Ви з нами? Доброго дня, шановні колеги. Я вас всіх вітаю. У нас дійсно 3 автори.
Вітаю всіх вас на нашому зібранні. І дякую за те, що ви зареєструвались так сьогодні активно. І дякую за те, що ви обрали нашу програму. І сьогодні у вас є можливість познайомитися з авторським колективом. Ось ви бачите фотографії всі, бачите, де ці люди працюють, що вони всі є люди освіти, які працюють із вчителями, працюють із учнями, які працюють із студентами. Тому, безумовно, знають освіту, можна сказати, наскрізно, починаючи від початкової школи і до вищих навчальних закладів. Ми розуміємо її проблеми, розуміємо, наскільки складно сьогодні працювати, тому що і різні діти, і альтернативні програми, альтернативні підручники, вчителю важко визначитися. Але ми сьогодні будемо говорити про те, саме як ми ці проблеми розв'язували у нашою програмою, нашими посібниками і нашими навчально-методичними матеріалами додатковими, які сьогодні розроблені для вас. Тому сьогодні я хочу сказати про декілька слів про програму. Звичайно, кожен вчитель вибирає програму, і це право надано вам в цьому році якби вперше. Завжди ми працювали за міністерськими програмами, мене була єдина. Але ви всі знаєте, що ви от працювали за альтернативними підручниками, які дуже відрізнялись один від одного. І серед них були підручники складні, дуже запрості для вас. Тобто, тому що не може автор вгадати, під який клас він пише, для якого вчителя він пише, який учень буде його читати. Все це дуже відносно. І, звичайно, виконати всі вимоги будь-якого... Тому сьогодні я зупинюсь саме на тих принципах, які дотримувалися ми сьогодні при складанні нашої програми. Ну, перш за все, я хочу почати із наступності і неперервності, про які сьогодні тільки сказала пані Наталя, тому що, безумовно, ми приймаємо дітей у 5 клас, і тому сам факт переходу в основну школу вимагає від учнів певних якихось нових вимог. І коли сьогодні мене чути, бо я ще чую, хтось говорить, може мене не чути? Чути. Добре, Таню, чути. Все в порядку. Так, нормально. Я хочу почати із слів Сухомлинського. Школа не повинна вносити різкого перелому в життя дитини. Нехай, ставши учнем, дитина продовжує робити сьогодні те, що робила вчора. І ми маємо ці слова взяти на озброєння. Тому що сьогодні учень у 5 класі, він стикається із збільшенням кількості навчальних предметів, збільшенням навантаження, це інтегровані предмети, це збільшення кількості уроків, це інтенсивність уроків, це навіть темп вчителя, і кожного вчителя темп інший, це розширення і обсяг навчальної інформації. Це предмети ведуть різні вчителі, різні вимоги, це кабінетна система. Тобто це дуже величезна кількість нового, що він приходить, і ця дитина бачить. Тому ми повинні, безумовно, переходити дуже плавно, розуміючи, що діти прийшли від однієї вчительки, яка мала свій стиль, почерк, характер, темп. Ми повинні розуміти, що їм буде складно нас приймати. Другий принцип важливий. І неперервності сьогодні ви побачите, що в нас кожен розділ є продовження наступного розділу. І ці розділи і ці теми в нас між собою дуже взаємопов'язані. Наступний принцип – це принцип системності і послідовності. Тобто сьогодні ми говоримо про те, що все у світі взаємопов'язане і будь-яке явище розглядається у розвитку. І тому сьогодні саме оця системність дуже важлива сьогодні в подачі матеріалу, що не можна виривати або давати щось, навіть має бути системність у тих термінах і поняттях, які ми сьогодні переносимо з одного розділу у інший. Це опора на дослідницьку діяльність. Я про це не буду детально зупинятися, ви побачите у наших матеріалах. Вона й присутня сьогодні на кожному уроці, тому що є обов'язковий результат навчання, і серед них це дослідницька діяльність. Це свобода вибору. Ми сьогодні даємо право дитині вибирати завдання, вибирати вид домашнього завдання, вибирати статтю, яку він має прочитати, вибирати тест, який він може сьогодні виконати або хоче сьогодні виконати. Це принцип відкритості. Це робота із завданнями, які не мають єдиної правильної відповіді. Я знаю, вчителі не дуже люблять цих завдань, тому що їх важко оцінювати. Нас краще оцінювати, коли ми чітко знаємо, що відповів, і це відповідь правильна. Але сьогодні ми говоримо про ті завдання,
відкриті завдання, де учень може пояснювати, не просто сказав відповідь, а саме пояснив, чому він так думає. Це дуже важливо. Тут ми можемо бачити неординарність, особливість кожної дитини. Це принцип діяльності, використання сучасних активні і інтерактивні форми. Ви бачили, у нас в програмі прописані в третій колонці види діяльності, тобто ті методи і прийоми, які ми пропонуємо, але вони є орієнтовні, ви можете їх змінювати. Але сьогодні саме через ці форми діяльності дають можливість оцей реалізувати діяльнісний підхід. Принцип зворотного зв'язку. Це цілеспрямована взаємодія всіх учасників навчального процесу і навіть батьків, яка спрямована на отримання інформації про хід та результати навчальної діяльності. Тобто, які ж результати? І відповідно тих результатів розробити на її основі коригуючі дії для того, щоб удосконалити саме систему навчання. Це принцип наочності. Сьогодні у наших посібниках ви побачите величезну кількість використання різних схем, малюнків, моделей, карт, логічно-структурних схем, світлин, які дадуть можливість дитині зрозуміти краще той матеріал. Це принцип сьогодні доступності і відповідності віковим особливостям дітей. Це дуже важливо сьогодні. Принцип науковості, він є важливим, тому що передбачає саме розкриття причинно-наслідкових зв'язків, процесів, подій, включення в засоби навчання науково перевірені саме знання, які відповідають саме сучасному рівню розвитку нашої освіти, особливо української. Сьогодні принцип індивідуального підходу до навчання. Це ми даємо сьогодні в наших посібниках велику кількість різноманітних завдань, різного рівня складності, де вчитель може ці завдання підбирати саме під ту чи іншу дитину. Тобто є діти, звичайно, які можуть за час, коли той, що дається на виконання певного завдання, виконати не одне, а два завдання. Тобто саме таке право ми даємо у наших посібниках. Це гармонійного поєднання теоретичних і практичних знань. Ми сьогодні не відмовляємося від теорії. Теорія – це є зміст, який прописаний в програмі. Але, звичайно, основний акцент робиться на практичні знання. І тому, безумовно, в кожному підручнику має бути теоретичний зміст. Не можна вчити певної теми тільки через практику, не давши теорії. Коли дитина не розуміє ті поняття, ті принципи, ті закономірності, не розуміючи їх, давати тільки практичні завдання. І принцип позитивної мотивації, її сприятливого емоційного клімату навчання. Тобто, безумовно, початок уроку він спрямований саме на мотивацію, зацікавити дитини, уміння ставити перспективні і нестандартні цілі, тобто, що ми маємо сьогодні зробити, що ми маємо реалізувати, і уміння долати оці перешкоди для того, щоб досягти цієї мети. Ну і, звичайно, в кінці це є рефлексія, да? Тобто наскільки емоційний стан дитини, як вона це зрозуміла, який в неї настрій, як вона це сприйняла, цю інформацію і так далі. Ну і програма націлена, звичайно, на розвиток критичного мислення. Тобто вона допомагає дитині формувати свій унікальний погляд на ті явища і процеси, керуючись логікою, вибудовуючи певну систему аргументації для доведення власних думок. Чому я думаю саме так, а не інше. Це формування дослідницьких навичок, розвиток аналітичних здібностей, тобто логіко-мисленнєвої діяльності, яка спрямована на рішення саме практичних завдань. Це самооцінка і самоконтроль. Дуже важливо, щоб і в нас є такі завдання, де дитина сама оцінює, як вона себе оцінює, свою діяльність на уроці, або взаємооцінка, яка може відбуватися у групі. Це формування наскрізних вмінь, читати з розумінням. У нас дуже багато саме на це спрямовані завдання. Це висловлювати власну думку, логічно обґрунтовувати свою власну позицію, творчо діяти, виявляти ініціативу, приймати рішення, проблеми розв'язувати, співпрацювати в команді і так далі. Ну і, звичайно, на реалізацію очікуваних результатів. Їх є обов'язково 4, ви вже, напевно, їх всіх запам'ятали. Це, перш за все, пізнавати світ засобами наукового дослідження, це працювати з інформацією, подавати її у різних видах, у вигляді схем, у вигляді таблиці, у вигляді малюнка, графіка, діаграми, картосхеми, картограми, ментальної карти, тобто представляти цю інформацію, або навпаки, коли вона подана, ця інформація у вигляді таблиці, а передавати її там текстом чи в іншому виді. Ну, закономірності природи усвідомлювати і роль природничих наук і техніки в житті людини. Ну і виходимо на саме забезпечення сталого розвитку. І досвід розв'язання проблем природничого змісту в команді або
у співпраці. Ну і основне, звичайно, це формування ключових компетентностей, тому що ми більше звертали увагу, навчаючись за попередніми програмами, акцент робили саме на предметній компетентності. Сьогодні ми вчимо дітей більше розв'язати саме ключові компетентності і завдання такого життєвого характеру, або життєвих всяких проблем, з якими дитина стикалась в житті, або в майбутньому може зустрітись і, безумовно, повинна вміти їх розв'язати. Ну, зараз я передаю слово Дарині Біді, вона вас ознайомить, як сьогодні всі ці принципи, всі ці підходи сьогодні реалізуються через наш посібник, перша частина, яку ви вже всі ознайомились і, напевно, вже побачили. І навіть по піктограмах, якщо ви там ще не вникали у зміст, ви вже багато цих принципів, які сьогодні я назвала, безумовно, ви побачили, що вони відображені через піктограми у наших посібниках. Пані Дарино. Дякую, Тетяна Георгіївна. Шановні колеги, рада з вами познайомитися. Відразу хочу сказати, що ми сьогодні працюємо усі втрьох. Ми всі разом з вами знайомимося, і поки я з вами спілкуюся, мої колеги працюють з вами в чаті. Будь ласка, задавайте запитання, і за цей час, що залишиться, ми встигнемо, можливо, відповісти на ваші запитання. Ви знаєте, дуже подобаються інноваційні програми декому, і є прихильники до класики. Ми вважаємо, що сьогодні треба поєднувати, і наша програма це, власне, реалізує, класику і інноваційність. Класична освіта – це без цього ніяк. Це класичні системні базові природничі знання, і ні в якому випадку не якась така, знаєте, хаотична обізнаність усього потроху, і часто кажуть, і оце ми назвемо інтеграцію. Ні. Ми за систему і за класику в цьому питанні. Водночас наша програма, друзі, є насправді інноваційною. Ми готуємо дитину до життя, ми усвідомлюємо, що ми готуємо дитину до життя у світі динамічних змін. І це можна робити за рахунок розвитку творчих здібностей дитини, різноманітних форм логічного і образного мислення, ну а також здатності, дуже важливі в 21 столітті, вміти спілкуватися з різними людьми в різних сферах. У світі така модна сьогодні і дуже важлива і визнана течія, яка називається long life. Навчання має стати для наших дітей довічною життєвою потребою. Це має бути спосіб реалізації. Тому, плануючи і думаючи над завданнями, які ми вкладали в цей посібник, ми поєднували синтез навчання і самонавчання, творчу зацікавленість індивідуальну і взаємодію, пізнання і діяльність, мотивацію і інтерес, обов'язково засвоєння набутого досвіду, але і здобуття нового досвіду. Структурою програми ви вже знайомі, але зверніть увагу, яка вона класна. 5 і 6 клас дуже взаємозв'язані між собою. По-перше, і тут, і там 5 розділів. Перший і останній розділ є першим кроком і останнім кроком у вивченні. Це є розділи, якби частина перша, частина друга, йде продовження. Але цікаво так само побудовані 2, 3 і 4 розділ. Якщо у 2 розділі ми пізнаємо будову речовини у 5 класі, то у 2 розділі в 6 класі ми застосовуємо ці знання, спірально піднімаємося на вищий рівень і пізнаємо явища природи, базуючись на тих знаннях, які дитина мала в 5 класі. От що я називаю класикою, суперкласикою, коли ми будуємо цю спіраль. У 3 розділі ми вивчаємо природу Землі, а у 3 розділі 5 класу, а у 3 розділі 6 класу ми звертаємося вже до Землі як до частинки сонячної системи і вивчаємо і Землю, і інші тіла сонячної системи. 4 розділ у 5 класі ми вивчаємо, ви побачите, структурно і класно, і цікаво, ми вивчаємо найрізноманітніші всі організми, світ організмів. А у 6, коли діти вже це зрозуміли, ми вивчаємо взаємозв'язки між ними і взаємозв'язки у живій та неживій природі. 5 розділ – пізнаємо себе і світ. Ми реалізуємо всі ті знання і те, що ми отримали впродовж навчання, для того, щоб зрозуміти краще себе і світ, в якому ми живемо. А навіщо інакше ми вчимо природознавство, правда? Структура розділів дуже коротко. Подивіться, тут так само все чітко і зрозуміло. Кожний розділ має декілька тем, від 2 до 5. І зараз дуже коротко на кожній. Розділ 1.
Пізнаємо світ науки, 2 теми. Ви, будь ласка, зверніть увагу, що до кожного розділу авторський колектив продумав, ми втрьох думали, як зробити так, щоб кожний розділ закінчувався інакшим акордом завершальним. Тобто, щоб усі узагальнюючі уроки, які ми вам пропонуємо, були різними. Але Тетяна Григорівна правильно сказала, що ви маєте академічну свободу і ви не конче мусите дотримуватися цих рекомендацій. Ну, просто ми так бачили. А ви собі зміните, як вам сподобається, ви всі люди з досвідом, розумні. Отже, перший розділ. Він передбачає знайомство дитини з наукою, і важливе значення, найважливіше значення у цьому розділі – це познайомити дитину з спільними для всіх природничих наук методами пізнання, а далі формувати ці навички у наступних розділах. Тобто зв'язок цього розділу з усіма решта є безперечний. Він дає базу для дослідницьких здібностей, для спостережень, для вимірювань, для практичних лабораторних робіт, які будуть і в 3-му, і в 4-му, 2-му, 3-му, 4-му, 5-му розділі. Ну, практичне спрямування – це, власне, спостереження, вимірювання, експериментування, як я сказала, це знайомство з різними джерелами інформації, зокрема і цифровими, навчальними додатками, ну, це планування інформаційного пошуку, що зараз є, ну, вкрай важливе для виконання нашої програми. Узагальнюючий урок буде, ми пропонуємо урок змагання, коли діти працюють в групах, і ми дали у першій частині посібнику велику кількість завдань, з яких ви можете вибрати ті, які вам сподобаються, додати свої, і зробити такий азартний підсумок першого уроку. Ми всі любимо науку і змагаємося у групах. Розділ 2. Пізнаємо будову речовини. Як ви бачите, 3 теми. Узагальнюючий урок ми пропонуємо вам перед тим навчити дітей, і це ми робимо через QR-коди, даючи їм величезну кількість дослідів різних, які вони можуть вдома подивитися, придумати свій дослід, або взяти один з тих, з якими ми їх познайомили через QR-коди, і продемонструвати в класі щось своє, унікальне, цікаве, продемонструвати, розказати, як досліджував, що спостерігав, який був результат, бо все це ми навчали вже в першому розділі, так? Все це ми вже навчали в першому і в другому, вони здобули знання якісь, на базі яких можна ці дослідження зробити. Це урок, який пропонуємо ми. Разом з тим, для цього узагальнюючого уроку ми в посібнику дали величезну кількість завдань, і ви можете собі побудувати цей урок по-іншому. Ну, ми формуємо тут уявлення про середовище життя, як про середовище життя як джерело найрізноманітніших речовин, їхні властивості, різноманіття тіл. Тут буде багато практичних завдань, досліджень, спостережень, як індивідуальних, так і групових. Будуть використовуватися прилади, доступні, найпростіші виготовлятися вимірювальні прилади, діти будуть їх робити. Ну, значна увага буде приділятися моделюванню фізичних явищ і тіл. Це буде і своїми руками, і моделювання будуть, покажу зараз вам, це будуть і моделі електронні, моделі інтерактивні, моделі малюнки, моделі виготовлені своїми руками. Величезна кількість, ну тут просто можна не зупинятися, розказувати, що про цей розділ багато, але йдемо далі. Діти спостерігають, досліджують, пояснюють явища дифузії, випаровування, властивості твердих тіл, рідин, газів і завершує розділ вивчення розчинних та нерозчинних речовин. Ну, як логічно, ви бачите кінець такого розділу, демонстрація дослідів, і зробити такий урок наших власних досліджень або спостережень, або десь описаних досліджень і спостережень, або якихось цікавих речей, про які вони чули. Ну, така маленька, в лапках, конференція дослідів для 5 класу. 3 розділ. Розділ «Пізнаємо природу Землі». Ну, він продовження логічним є вивчення розділів 1 і 2. Діти продовжують знайомитися з тілами і речовинами, але йдеться вже про Землю, про оболонку нашої планети, про оболонки, їх декілька, так. Вони вникають в закономірності просторового розміщення об'єктів неживої природи на Землі, розуміють значення природи для людини. Ну, велика увага в цьому розділі, без сумніву, приділяється роботі з картою, картографічний матеріал, формуються навички складання плану місцевості, вміння читати карту, працювати з контурною картою, картосхемами. Значна увага приділяється картографічному і екологічному принципам навчання.
Планета Земля – це ж і середовище життя організму. Тому, дивіться, як красиво ми переходимо до 4-го розділу. Пізнаємо різноманіття організмів. Ось він. Бачите теми, їх є 5. Надважливий розділ. Діти надзвичайно люблять живу природу. Ой, друзі, вибачте, я не сказала вам, що 3-й розділ закінчується цікавим уроком узагальнення знань. Це буде урок екскурсія, очевидно, за краєзнавчим матеріалом, робота з картою, там будуть теж для вас варіації. Отже, розділ 4. Пізнаємо світ організмів. Матеріал викладений у дуже хорошій логічній послідовності. Поки ви читаєте теми, я вам розповідаю, це рівні організації живих організмів, клітина, як структурна і функціональна одиниця усього живого, віруси та неклітинні форми життя, одноклітинні і багатоклітинні, гриби, лишайники, різноманіття рослин і тварин. Водночас особливу увагу звернено на вивчення представників флори і фауни, звичайно, нашої країни і свого краю, краєзнавчий матеріал, і організм людини. Ви бачите, охоплено все. Дитина пригадає собі і поглибить знання з початкової школи, увесь той розділ про всі організми, які тільки можна собі уявити. І пам'ятаєте, що далі в 6 класі будуть взаємозв'язки між ними. Під час знайомства з тваринами, кімнатними та декоративними рослинами радимо вам обов'язково опиратися на особистий досвід дітей, формувати екологічне мислення, без сумніву, дбайливе ставлення до всього живого. Цей розділ дає такі надзвичайні можливості, бачити красу природи. Це у всіх розділах. Тема таємниці організму людини передбачає формування розуміння людського організму як цілісної біологічної системи, а також практичних навичок, необхідних у повсякденному житті. Особливістю подання матеріалу у цьому розділі у логічній послідовності є така суперлогічна послідовність і системність вивчення живих організмів, а також практична спрямованість формування природничої зацікавленості і такого вміння в учнів спостерігати і досліджувати уже тепер живу природу. Якщо попередні розділи стосувалися неживої, то зараз ми поринули у живу природу. Це я називаю класикою в хорошому сенсі того слова, структурою, зрозумілою для вчителя і для дитини. Урок узагальнення – це урок гра і презентація дітьми своїх власних авторських міні-книжечок про організм людини, який вони будуть робити впродовж вивчення цього розділу. Розділ 5, коротенький, завершальний, це 6 годин, як ви бачите, 2 і урок узагальнення. Він завершає вивчення і він є практично орієнтований, друзі мої. Він спрямований на усвідомлення дитини себе, своїх можливостей, це і в 5 і в 6 класі, тільки на різних рівнях, на розвиток власних здібностей, в тому числі дослідницьких, але і формування в них такої мотивації використовувати знання для того, щоб коректувати свій спосіб життя з метою зміцнення, покращення здоров'я, формування розуміння біорізноманіття і його важливості його збереження, вірніше, впливу людини на природу, формування системних природничих знань через виконання найрізноманітніших, зараз покажу, парних групових завдань, і дослідницького, і проєктно-конструктивного характеру. Ось дивіться, структура уроку, дуже коротко. Початок завжди якийсь епіграф, і цей епіграф не просто так зависає, друзі мої, а в кінці, наприклад, дивіться, рефлексія. Ми звертаємося до дитини, до її відчуттів, до її вражень, це є завершення кожного уроку. І ось, наприклад, епіграф можна пов'язати, інколи ми це пов'язуємо, а якщо ми цього не зробили, ви самі можете подумати, як звернути дитину до мудрості. Тобто тут таких людей ми підібрали, що одні епіграфи можуть дитину навчити дуже багато. Ось, наприклад, епіграф до уроку, де ми розказуємо про різноманіття тіл і речовин, різноманіття властивостей речовин Марка Цицерона, який каже, немає нічого більш винахідливішого, ніж природа. І от дитина в ролі філософа в кінці вам такого уроку має сказати, а чому він так сказав? А чому природа така різноманітна? А чому вона така винахідлива? Та тому що різнобарв'я природи, і ми в цьому уроці показуємо це, найрізноманітніші сторони. Друзі, нехай вам не складеться враження, що наша програма – це набір окремих розділів. Жива, нежива, підсумок.
Ні. В рамках кожного розділу у нас глибока інтеграція. Тобто ви в кожному розділі знайдете тіла і живої, і неживої природи, і взаємозв'язки між ними. Це все дуже переплетено, і, звичайно, в рамках такої короткої зустрічі важко про це все сказати, але зверніть увагу. Тут, окрім того, що ми даємо на початку кожного уроку питання для актуалізації знань, які пов'язують, Тетяна Юріївна говорила про наступність, ось воно. Крім того, ми даємо нові терміни, на які треба звернути увагу. Тобто вам не треба писати з дітьми словничок, ось він тут є. Далі даємо коротеньку теорію, найважливіші поняття, а далі гляньте, 1, а там теж 12, 13, це завершення. Величезну кількість завдань, не гнівайтесь, що так багато. Ми розраховуємо на те, що ви маєте різних дітей. Ми не передбачаємо, що ви все це виконаєте на уроці. І не треба так думати. А треба просто використати це відповідно до потенціалу ваших дітей, вашої власної зацікавленості форм роботи. Ви маєте вибір, а вибір мати – це завжди класно. Таблиці, різноманітні малюнки, ілюстрації, подивіться, робота в парах. Це в нас таких 2 смайлики. Робота на рефлексію, на запам'ятовування, на роботу, не запам'ятовування, перепрошую, на перевірку себе, робота з літературою, з текстами, причому тексти є з ілюстраціями, короткі, є зашифровані в QR-кодах, є написані тут. Ми розуміємо, друзі мої, я усвідомлюю, бо я редактор науково-популярного журналу, я розумію, як прочитають діти. Величезні тексти вони читати не можуть. Тому ми в посібник вибрали короткі, але в QR-кодах ви маєте трошки довші. Ці матеріали ви можете використати для підготовки до уроку, не конче це давати дітям. Як досягнути очікуваних результатів? Дуже коротко. Отже, спостереження, дослідження, вимірювання. Це важливо, це програма. Так? Гляньте, 3 практичних роботи. Я говорю зараз про першу частину, друзі мої, тому що ми будемо мати з вами потім розмову окремо по другій, третій, більше мої колеги розкажуть. Ось, а гляньте, практичні роботи, їх небагато, їх 3. До кожної практичної роботи відеоматеріал, наговорений моїм голосом, впізнаєте. І ви можете це використати яким чином? Ну, не дай Бог, форс-мажор, і ми будемо вчитись дистанційно. Діти все це зможуть виконати. Чесно, вони придумані так, що вони навіть вдома можуть їх зробити, з батьками, звичайно. Термометр, єдиний прилад такий, водяний термометр, якого би, напевно, так само вдома можна було знайти. Практична робота номер 2. Я буду з вами ще зустрічатися, дам вам конкретні поради, як виконувати ці практичні роботи, секрети виконання, який папір взяти, як це облаштувати. І напишу вам це так само. Ось, наприклад, практична робота номер 2 я поділила на 2 частини. Є такі класи, які виконують на уроці і першу, і другу. Є такі, які зможуть тільки одну частину. Але є відеоматеріал, другу частину ви можете дати дітям подивитись. До речі, подивіться самі наперед. І дітки можуть глянути. Це приведе до того, що ви уникнете дуже багатьох помилок. Ну і, знаєте, сучасні діти-візуали, вони люблять відеоматеріали, їм це дуже сподобається. Але крім того, крім практичних робіт, є велика кількість дослідницьких завдань, є демонстраційний експеримент, є власні дослідження. Ось подивіться, запитання про те, що було на лабораторній роботі мензурки, дослідницька задача якихось властивостей, домашня задача, вода в продуктах. Такий змій, бачите, це діти можуть виконати у вільний час, ми пишемо у вільну хвилину, або ви маєте розуміти, що це можна дати додому, можна взяти додатково, якщо ви встигаєте. Спостерігай за дослідом, демонстраційний експеримент. Ну, важко вам дати кожній дитині на кожну парту величезну кількість матеріалів, щоб дитина це дослідила. Але ви можете це зробити на столі. Діти по черзі продемонструвати експеримент, діти по черзі будуть підходити, можуть по групах, можуть індивідуально. Ви можете це демонструвати, а діти прогнозують ці властивості, разом з вами спілкуються в такій бесіді і заповнюють таблицю, яка є в кожному з них. Ну, є інші, наприклад, застосування властивостей твердих тіл, зразу йде завдання. Воно тут обрізане, там багато є пунктів. Завдання корисні речі, досліди. Тобто компетентнісний підхід. Те, з чим дитина має справу, те, з чим вона стикається в житті, те, що буде їй цікаво. Друзі, це не тільки компетентнісний підхід, це так само і елементи інноваційності в нашій програмі. Воно все націлено на те, щоб long life, щоб дитина хотіла вчитися. Моделювання. Ну, звичайно, 5 класи – це діти, які хочуть, знаєте, вони такі намацальні, їм треба все попробувати, їм треба все своїми руками і відчути. Моделюємо молекули з пластиліну, виготовляємо модель, тут тільки деякі, виготовляємо модель, як бачите, з найпростіших матеріалів, модель кругообігу, які діти будуть спостерігати, а потім з Тетяною Георгіївною вже в розділі пізнаємо,
в розділі «Пізнаємо будову землі», коли будуть вивчатися оболонки, ви вернетеся до цього спостереження і зрозумієте про великий кругообіг на землі. Є моделі, які ви бачите через QR-коди. Це коротенькі моделі, деколи 30 секунд, деколи 1 хвилина, 2. Якщо у вас буде можливість подивитися це з дітьми на уроці, ну тут я зразу хочу зробити такий нюанс, друзі мої. Це зараз дуже модно, дитина це любить і вона дуже визнає, що в нас є багато таких матеріалів, їй це сподобається. Але вам треба буде дуже добре продумати, я маю поради, як зробити так, щоб вони не відволікалися, щоб вони цілий урок не бавилися мобілкою і не переглядали всі QR-коди, які є. На то є секрети. І про це ми поговоримо з вами окремо, та ви самі їх знаєте, напевно. Ось подивіться, яка цікава модель явища дифузії. Це, по-перше, модель, ви це явище можете подивитися на відео, ви це явище можете показати дітям на малюнку, і ви це явище бачите змодельоване, як воно відбувається. Тобто 3 різних рівня. До речі, оцініть, відео без звуку. Дитина після того, як зрозуміє, що це за явище, пробує творчий аспект, вона пробує його озвучити. Я думаю, дітям це так само сподобається. Ну, не зможе озвучити вона, ну, я вам озвучу, перешлю вам озвучене відео. Робота з інформацією. Інформація в QR-кодах, інформація в текстах, інформація в віршах, інформація в малюнках, інформація в схемах, інформація, наприклад, в маркуванні такому. Найрізноманітніші способи. І ви бачите, ну, наприклад, ми поєднуємо науковість, ось гляньте, завдання верхнє, так, завдання, я тут закрили, завдання для рефлексії, зістав наукові факти з 4 віршами. Ми пробуємо поєднати емоційну сферу з науковою. От є вірш, кожна 4 лінійки яких, це є один з етапів колообігу, перепрошую. І є наукових фактів, діти мають їх співставити. Це буде цікаво всім, і тим, хто любить вірші, і тим, хто любить науку. Друзі мої, у нас є додаткові ресурси для вас, про які я хочу обов'язково сказати. У Play Market є безкоштовний мобільний додаток «Колосок». І ви бачите, як туди зайти. Play Market, і отут 2 кроки, і ви вже там. Ви заходите на тестові завдання, яких є тут дуже багато. Ці тестові завдання зараз там завантажені, ті, які були у нас по конкурсу «Колосок», і вони дуже часто співзвучні по темах, які ми вивчаємо. Але авторський колектив ми просто не встигли ще. Додатково дамо туди тести, якими ви скористаєтеся для уроків, ближче до теми уроку. А може і варто буде інколи розширити розуміння і пізнання дітей про якісь явища, які вивчені на уроці. Як діти знайдуть цей Play Market? Друзі, ми намагаємося вийти на вас, але це якось зовсім непросто. Нам не дуже сприяють тому, щоб дати контакти з вами. І сьогодні ми створили у Вайбері групу, куди вже приєдналося 46 педагогів, які з нами будуть працювати разом по цій програмі. Долучайтеся, хто ні. Отже, дивіться, цю групу ми написали. Зараз я покажу трошки далі, добре. Гляньте, оце таку лінзочку Френеля в подарунок ми висилаємо кожній дитині, це лупа, і на ній є 2 QR-коди. Через ці QR-коди можна зайти в Play Market і зайти на тестові завдання. Це ви зможете покерувати дітьми, коли вам це буде потрібно. Отже, додаток «Колосок», 2500 тестових завдань у вашому розпорядженні. Під це будуть деякі теми. 2. Матеріали «Колоска» ми зараз висилаємо на кожну пілотну школу, на кожного вчителя, надсилаємо цілий комплект матеріалів друкованих. Звертаю вашу увагу, що компанія EdPro, з якою ми працювали з початку літа, пропонує вам безкоштовне навчання по програмі Мозабуку. І після того, як ви пройдете це навчання, до 30 вересня ці навчання будуть, вам видадуть сертифікат і ви зможете безкоштовно впродовж року використовувати матеріали Мозабуку. Дуже радимо. Ми, власне, зверталися до людей, які є представниками компанії Мозабук в Україні. Це мої учні колишні. І вони після того почали говорити з компанією, і вони дозволили, вони сказали, так, добре, ми дамо безкоштовно всі ті матеріали для пілотників, але з умовою, що вони пройдуть цю сертифікацію. Друзі, це буде цікаво. Звертаю вашу увагу, що кожен з вас і кожна ваша дитина, яка працює в пілотній школі, отримає від нас, я потім розкажу, як це, промокоди на отримання електронних матеріалів. Ви отримаєте друковані, і я розкажу, як з ними працювати. А ось електронні матеріали – це те, що нам зараз потрібно, вчити дитину працювати в інтернет-просторі, працювати онлайн. І в нас на нашому сайті їх є дуже багато, і видавництво пропонує. А тут якби додаткові ресурси будуть
ласка, ви на 300 гривень ви можете набрати собі цих матеріалів електронних і діти на 100 гривень. Тобто ви їм даєте завдання, вони шукають, це є пошук інформації, це робота з інформацією, це теж дуже важлива складова виконання програми. Ви будете мати нашу підтримку, друзі мої. В вересні-жовтні з вами працюю я. Я хочу поговорити з вами. І напишіть, будь ласка, зараз в чаті, чи ви зацікавлені в таких заняттях, тому що ми не складали програми, не знаючи, чи потрібно це вам. Але я хочу розказати вам деякі секрети практичних робіт і демонстраційного експерименту, моделювання, як працювати з джерелами інформації. Це буде недовге заняття, 45, ну, максимум до години. І я би таке заняття хотіла запланувати з вами на наступний тиждень по першому і другому розділі. В листопаді і грудні з вами буде займатися, якщо ви побажаєте, Тетяна Георгіївна, в січні, в лютому Ярина Іванівна, і в березні-травні ми всі разом підключимося. Ми з вами на зв'язку, тому що сьогодні ми створили групу. Увага, наша група у Вайбері, щоб долучитися до неї. Група називається «Пізнаємо природу разом». Ай, Боже, ми перейменували. «Пізнаємо природу» відда Гільберт Колісник. Бо нам не поміщалося спочатку всі три прізвища, потім якось ми це зробили. Друзі, я вам дуже раджу, долучайтесь до цієї групи. Ви отримаєте інформацію з перших вуст від авторів. А для цього, увага, надішліть інформацію на електронну пошту dabiда@miss.lviv.ua. Що нам цікаво? Школа, ми працюємо тільки з вами, тільки з пілотниками, які вибрали нашу програму. Тому школа, прізвище, ім'я по батькові вчителів. Ми знаємо по кожній школі, скільки вчителів з нами працює. Ваш контактний телефон ми додамо у вас у Viber-групу. А адреса нової пошти потрібна для того, щоб ми вам вислали подарункові матеріали. Лінзи Френеля, газети, журнали, подаруночки для дітей. Ми вже вислали на 6 областей, з якими нам вдалося зв'язатися через координаторів конкурсу «Колосок». Ну, всіх решта не можемо знайти і хочемо вам послати подарунки. Будь ласка, dabiда@miss.lviv.ua, ось таку інформацію. Коротка пауза. Будь ласка, чекаємо. Не відкладайте. Сьогодні напишіть. Завтра ми ту інформацію узагальнимо. Ви вже завтра будете з нами у Viber-групі і вже завтра ми будемо пакувати вам подарунки. Так, щоб на наступному тижні ви вже отримали і роздали дітям. Ви будете мати бібліотечку природничої літератури. Там буде і книжка, і газети, і журнали. Великий набір. Ви будете мати кожен в своєму класі. Це не для бібліотеки, це для вас. Кожна дитина отримує лупу, а в першому, другому розділі вона потрібна. Це не лупа, це лінза Френеля, але функції лупи. Ми вам бажаємо успіхів, друзі. Ми дуже вас любимо. Ми думаємо, що ви не пошкодуєте, що ви зробили такий вибір. Ви зробили правильний вибір. Працюємо разом, співпрацюємо разом і вчимо дітей співпрацювати разом. Бажаємо успіхів. Інтегрований курс «Пізнаємо природу» – це дуже хороший курс. І ми сподіваємося, що в нас буде такий самий хороший підручник завдяки вам, вашим підказкам, вашим порадам, контактам з вами. Дякую, пані Дарина. Дуже цікава була розповідь, дуже багато інформації ви надали вчителям. Звичайно, із задоволенням будемо створювати, ми так і пообіцяли вчителям, що ми будемо створювати навчальні вебінари. Вже починаючи з наступного тижня ми оголосимо, коли буде вебінар, надішлемо на ваші електронні адреси, а адресно, аби це саме для вас був вебінар і такий навчальний. Я хотіла б ще додати, що я запросила б ще Ярину Колісник, доцентра кафедри мікробіології Львівського національного університету імені Івана Франка, доцентра кафедри. Я перепрошую, що я відразу її не оголосила, хотіла б ще раз, щоб вона теж з'явилася і привіталася з нами. І я дуже вдячна цьому авторському колективу за такий величезний методичний доробок, який вони створили. Пані Ярина, чи з нами ви? Так, я з вами. Хочу сказати, що в принципі, Дар'я Дмитрівна розказала вже більшість з того, а вже на наших навчаннях, на вебінарах, я більше розкажу про цей чудовий розділ, який так гарно характеризувала Дар'я Дмитрівна, тобто про живі організми. Я мікробіолог, біолог, і працюю в Українському католицькому університеті, в Львівському національному університеті, і працювала тривалий час в Інституті підвищення кваліфікації вчителів і була керівником курсів підвищення кваліфікації вчителів. Так що є про що поговорити. Дуже дякую вам за те, що ви з нами, і я думаю, що разом нам буде дуже цікаво.
Дякую. Дякую, шановні автори, дякую пані Ярина, дякую пані Дарина, дякую пані Тетяна. Дякую вам, шановні вчителі, що ви у свій вільний час в таку спекотну для вас пору з нами. І я сподіваюся, що всі питання ми будемо з'ясовувати в Viber-спільноті. Я сподіваюся, що ми будемо спілкуватися весь час, ми на зв'язку, аби вам було зручно пілотувати. Я завжди кажу, що пілотники – це просто нереальний космос, оскільки я знаю, ми працювали з пілотниками в 1-4 класі, в 3-4 клас ми додавали матеріали, і я знаю, наскільки важко вам, шановні вчителі, саме реалізувати і бути першими новий державний стандарт. Я вам дуже всім вдячна, дякую наші автори, шановні, і дякую вам, вчителі. Дякую, на все добре, до побачення, навчання дуже потрібно. Звичайно, на все добре, дякуємо.